Перші трагедії на льоду в Україні. На Черкащині під кригу провалилися два екстремали мотоциклісти. Молода пара, 22-річний юнак та його 18-річна подруга, рано вранці влаштували катання по замерзлому Дніпру. Крига виявилася занадто тонкою, тож мотоцикл разом з молодими людьми пішов на дно. Випадковий перехожий кинувся на допомогу, проте врятувати йому вдалося лише 18-річну дівчину. Ще одна трагедія сталася на Вінниччині. Зимове хобі для чоловіка обернулося загибеллю. Під час риболовлі на сільському ставку рибалка провалився під лід. Товариш чоловіка намагався врятувати потопаючого, проте не зміг. Україною ще не встигли прокотитися міцні морози, а любителі зимових розваг вже випробовують на міцність замерзлі водойми. У державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, погода мінлива і крига ще занадто тонка. Ні в якому разі не можна перевіряти товщину криги ногою. Не можна стрибати по льоду, бігати. Також слід пам'ятати, що якщо це рибалка, він має бути забезпечений самим необхідним. Це має бути або рятувальний жилет, або мотузка довжиною 15-20 метрів. Також рятувальники радять батькам не відпускати своїх дітей бавитися на лід. Проте деяких любителів зимової риболовлі та екстремального катання на козинах не стримує навіть тонка крига. З першими морозами люди без вагань та побоювань за власне життя виходять на замерзлі водойми. І доволі часто такі льодові розваги можуть завершитися фатально. За минулу зиму в Україні на льоду загинуло 180 людей. Лише за кілька днів грудня льодові розваги забрали 4 житті.